на всі 100. 100% енергії ранку. Шановні слухачі, ми продовжуємо нашу ранкову програму «На всі 100». Хочу нагадати, що на студійному годиннику на 7.39 ми працюємо наживо, наш номер 76-92-40, от нашого міста 0512. І для вас працює Денис Бубков та Світлана Вовк. Друзі, телефонуйте нам під час ефіру, якщо у вас виникнуть запитання, або якщо ви захочете нам щось розповісти. Також не забувайте про нашу сторінку у Фейсбуці «ЮА Миколаїв, зелена аватарка». І десь приблизно після 9 ранку ви зможете наш ефір не тільки послухати, а ще й побачити. Ставте лайки, коментуйте, ну ви все знаєте самі. Отже, сьогодні о 17.00 відкриється виставка під назвою «Я бачу кохання до дня всіх закоханих». На виставці буде представлено 30 фотосвітлин. Чиї роботи миколаївці зможуть там побачити і як довго буде тривати ця виставка, більше подробиць від гостей дізнаємося в програмі «На всі 100». До нас сьогодні завітали організатори виставки Ольга Криницька та Катерина Мірзаян. Доброго ранку. Добрий ранок. Доброго ранку. Як у вас настрій? Як у вас справи? Давайте почнемо з такого запитання простого. Ну, це таке чудове запитання. Звісно, у нас чудовий настрій у 7.30 ранку. І ми... Вже 7.40 навіть. Ну, так, да, це інша річ. І ми раді, що ми сюди завітали, тому що насправді наш проєкт – це така родзинка в роботі нашій з Ольгою. І Ольга зараз нам доповість. Прямо доповідати. Так, так. Як це буде? Як проробити? Навіть то, як проходили зйомки, це цікавіше, мабуть, ніж... Бекстейдж. Так, так. А там у нас є бекстейдж. У нас була навіть дівчина, яка знімала бекстейдж для цієї зйомки. Це було таке. Але деякі фотографії після цього ми побачимо на виставці, бо вони такі круті, що ми їх взяли на виставку, а не тільки на бекстейдж. Фотки з бекстейджу. Так, так, так. Давайте про саму виставку, так? «Я бачу кохання», так? Що там можна побачити такого і як це можна зобразити на світлинах? Ви знаєте, наші миколаївські художники, фотохудожники, фотомистці дуже по-різному бачать кохання. А навіть один із творів наших художніх театру сказав, що от, а це Сальвадор Далі, таке теж є. Дуже зрозуміле, да, Ольга? Таке дуже зрозуміле, так. Два зелених фон і два фіолетових такі стільця, таких разом, вони різні, але вони друг біля друга, такі, знаєте, це як протилежності притягуються, так? Так, ну це таке, ну я не знаю, я там Сальвадора Далі не дуже побачила, але я вважаю, що художникам більш зрозуміло, ніж мені, а це таке. Але ми можемо побачити 15 наших миколаївських фотомитців, тобто від кожного по дві світлини, тому що ось Денис на початку нашої розмови зазначив, що всього представлено буде 30 фотосвітлин. Навіть 28, бо дівчина, яка мала дати роботи, вона дуже захворіла і не змогла прийняти свої роботи. Ну, на жаль, такий період, ви знаєте. Ну так, так. Було на карантині. Так. Люди бояться коронавірусу. Ой-ой-ой. Але кохання попереду. Кохання ніхто не боїться. Так. І ми маємо 28 робіт, з них декілька, ви знаєте, декілька по одній фотографії, а декілька людей навіть три. Тобто не таке, ми брали тільки там дві фотографії, це обов'язаловка, ні. Як люди бачать, деякі люди нам подали, знаєте, і 10 фотографій. Тобто, але місця на стінах не так багато, і щоб побачили всіх, бачили образи і кожного його бачення, ми намагалися брати на може більше фотографів, але, ну, на жаль, міста немає дуже багато, але кожного ми побачимо. Я так розумію, що ви обирали разом з пані Катериною, так? Чи були ще люди, які обирали ці світлини? Хто відповідальний за те, що побачать миколаївці сьогодні? Це фотопроєкт спільний російського театру та фонду «Індиго», тому і Артем Свистун, директор театру, я, Катерина, та допомагала декілька фотографів, які не брали участь у фотовиставці. Але це все ж не конкурс, це тільки виставка. І ми разом відбирали роботи і разом вирішували, які будуть, щоб воно було концептуально, ну, більш-менш зрозумілими і підходили до цієї виставки.
Я хочу, Ольга, дополнить тебя, что наша команда, которая отбирала фотографии, состояла из разнохарактерных персонажей, как говорят в театре, и у каждого восприятие любви свое, поэтому каждая фотография обсуждалась как бы с разных сторон, там с позиции эстетики, с позиции фотографии, техники, света. Но я надеюсь, что мы отобрали наилучшие работы, и сегодня в Русском академическом театре открывается эта выставка. Я приглашаю всех николаевцев, гостей нашего города, посмотреть на то, как видят любовь определенные люди, определенные фотографы, потому что фотография – это новый вид искусства. Искусство не сама фотография, а как вид искусства фотография нова. И она интересна тем, что не только каждая фотография вам дает восприятие ваше личное, но и каждый день вы можете в одной и той же фотографии видеть абсолютно разную информацию. Поэтому то, как вы увидите ее сегодня, это будет, возможно, для кого-то инсайт. Для меня, например, был инсайт, насколько я уже о любви знаю, много. Но мне было интересно посмотреть взгляд других людей на любовь, как они это чувствуют, с чем-то согласиться, что-то кардинально не принять. Но в любом случае фотовыставка – это то, где ты приходишь и думаешь. И мне кажется, это здорово. А ось мені цікаво, що на фотовиставці або хто найчастіше там зображений? Чи там зображені люди, чи, можливо, навіть пейзажі. Чому я кажу і про пейзажі, хоча тема в нас «Я бачу кохання», так, що не один раз в нашій студії зазначають, що кохання буває різним. Кохання буває до людини, буває до тварини і до життя. Ну, в нашій виставці «Любов між мужчиною і жінкою» освіщається, але хочу сказати, що цю ж любов можна показати і через пейзажі, и через предметы, то есть вот у кого насколько работает Сальвадора Далийское восприятие, тот настолько и воспринимает. Помните, Фрейд говорил, иногда морковка – это просто морковка. Так. А кто из миколаївських фотомитців працював над виставкою? Вы знаете, багато. Це був і члени спілки фотомитців Миколаєва, це були і аматори, і це були навіть діти, які ще вчаться в школі. Тобто новачки навіть у вас є? Ми спеціально пропонуємо цю виставку і новачки, і аматорам, тому що надаємо можливість їм більше розказати, показати, проявити. І один з концептуальних завдань нашої виставки – це робота, знаєте, що, ну, розкрити творчість. Діти, молодь, з ними багато працюють і в школі, і в гуртках, і в інституті. А люди, які вже закінчили всі ці курси, вузи, інститути, школи, тобто робочі, молодь, навіть пенсіонери, з ними набагато менше працюють, але побачити в собі фотомитця можна і в 10, і в 20, і в 40, і в 80 років. Мені здається, у нас кожен, хто має телефон, всі себе вважають фотомитцями. Але це ж неправильно, правильно? Це неправильно. Знаєте, я як людина, яка на тому тижні отримала диплом фотографа, навіть я ж... Вітаємо вас, Ольга. Так, це було нарешті таке, знаєте. Фотографія на телефоні, фотографія на фотокамері – це декілька… Це дуже, різні речі. Дуже різні речі. І в наших условиях, скажімо так, виставки ми требували 3 тисячі пікселів по довжій стороні, тобто на телефоні цього ви не зробите. Тобто, ну, це зараз такі є такі можливості у телефонів, то тут можна і посперечатися, насправді. Ну, можна, але, ну, це не так. Що... Не будемо вважати, не. Що таких телефонів немає в наших фотографів. Так, але в них є фотокамери. Да. Тобто, ну, ось ви, до речі, зазначили, що ось нещодавно отримали диплом, так, про те, що ось ви теж тепер фотограф, правильно? Це було, знаєте, чому? Тому що... Багато роблю фотовиставок, багато в конкурсів, але не маю фахової так бумажки, корочки, яке... Ну, ось, до речі, про це ми теж так, хотіли запитати. Дуже багато, насправді, ви організували фотовиставок. Чи буде якась картина, фотоісторія, так, представлена на цій виставці? Чи ви поки що ще набираєтесь досвіду з цього? Ну, знаєте, я дуже нескромна така людина. Тому так буде. Чому? Тому що
Як Катерина вже казала, ми робили фотопроект. Це був фотопроект Міч та Альони Шандригіни. Вона теж є головою з фотоклубу «Імпульс» вже майже 7 років, але вона теж не мала цієї бумажки, корочки, диплому. І ми з нею разом пішли на ці курси, разом отримали ці дипломи і разом робили дипломну роботу на тему «Бачу кохання» і на тему «Валентина», бо ми знали вже, що це буде виставка, і ми такі тобто хитрінки. Тобто ще й практика у вас таким чином зараховується. Так, і дякуючи артистам театру, які допомогли нам у студії, ми зробили такий фотопроект з Євгенієм Блюмінфельдом. Так, Євгенієм Блюмінфельдом і Єленою Мондаренко, і вона режисер театру «Стук». Було дуже круто, дуже класно, і ми думали, що будемо фотографувати дві години, але фотографували більше 4, і нам і вже було мало. Це насправді кропітка робота. Так. Ну, це було круто. Тобто, дві мої роботи можна буде побачити на фотовиставці. А не можемо не запитати, звісно, якщо виставка приурочена до Дня всіх закоханих, так? Яким бачите кохання ви? Таке трошки глобальне і філософське питання. Ви знаєте, дуже просто, тому що ви бачили афішу, це не є моя робота, і от це один із моїх баченням кохання. А для наших слухачів розкажіть, будь ласка. Це знаєте, таке інь-янь, чорне-біле, а дівчина, хлопець, вони один напроти одного, такі контурні бачення, і таке дуже хитре і грайливе, так. Пані Катерина. Ну, для меня, наверное, любовь перешла в какое-то другое состояние, потому что я могу влюбиться в голос, я могу влюбиться в поступок, я могу влюбиться в какой-то такой момент, который не является признаком любви, а потом я вижу человека или начинаю с ним общаться, и вау, у меня инсайт просто, я вижу и влюбляюсь именно в это. Недавно я влюбилась, такой маленький секрет открою, в канцлера Австрии. Да, я его... За счет? Ну, во-первых, во-первых, он умный, красивый молодой человек, который идет к своей цели. Собственно, я увидела его фотографию на остановке в Австрии, в Вене. Вот. И когда узнала о нем, то на самом деле этот человек такой, знаете, вот ему 34 года, но он целеспрямованный. Он идет к своей цели, он умеет говорить, он знает, чего он хочет. Вот это мне даже больше нравится в людях, чем внешнее. Внешнее можно подстроить под внутреннее. Внутрішнє під внешнє не всегда. Так, але я думаю, сказано. Тут, знаєте, важливий момент, щоб люди все ж таки розуміли, є в нас закоханість, а є кохання, це трохи ну, різні речі, правильно? Конечно, даже, ну, конечно. Любов – це условно, я сказала, що я влюбилась. Да, мені цей чоловік понравився, він мене притягнув своєю харизмою. Ну, так, ми розуміємо. Да. До речі, виставка ця буде тривати один день чи більше? А вона буде більше місяця. Так, тобто є можливість усіх бажаючих подивитися, якщо немає можливості сьогодні прийти, є можливість завтра, через тиждень і навіть через місяць, я думаю, що вона буде аж до середини березня. У якому режимі буде працювати? Ну, тобто, щоб людина не прийшла у 10, а виставка закрита. З 9 до 5, так обично. Так, як працює театр, так ти працює і виставка. Кожного дня? Да. Ні, понеділок у нас... Кромі понеділка. Так, понеділок – це вихідний, але ж... Гарна причина, щоб полюбити понеділки. Так, але ж... Для працівників театру. Але ж субота і неділя – це не є вихідний. Зрителі Руського театру, хто приходить на спектаклі, у них бонусна програма – це виставка. Да, это одна такая фишка. Это одна такая фишка театру, потому что мы уже рассказываем про фотовыставку, але ж 12-го мы ще будемо відкривати ще одну виставку на тему кохання, але вже це картини, це наші живопис. Живопис, так, нашої миколаївської художниці Юлії Гурєвої. Тобто і кожен, хто приходить до театру, він має можливість не тільки побачити виставу, але й побачити і роботи наших фотомитців і митців, і ці дві виставки, вони змінюються кожного місяця, і ми маємо можливість бачити багато наших талановитих миколаївців. І ну, це круто, тому що десь стільки глядачів на виставковій залі, ви можете ну, собі уявити. Тобто у театр приходить, ну, не знаю,
оскільки... В театрі 400 з копійками міст. 460, і кожна вистава два повний два зал. Так, да. два рази у день вистави, тобто... Майже тисяча, так? Майже тисяча глядачів бачать виставку твою щодня, цілий місяць, це дуже багато. Але все ж таки це добре, що є можливість, ось, що протягом цього місяця людина у будь-який вільний час може прийти і подивитися, тому що інколи, коли є вистава, так... І ось, як ви зазначили, що там 400, так, 400 з копійками місць, ну, не завжди зручно, я думаю, що вони в тій галереї, де, ну, будуть саме картини та світлини, ну, всі не помістяться, все ж таки хочеться, щоб кожен відчував себе комфортно. А, коротше кажучи, купив білет, подивився виставу, не тільки виставу, долучився і до різного роду мистецтва. Так, так. Отже, виставка, точніше, відкриття відбудеться вже сьогодні о 17.00. Да, да, в Николаевском академическом русском драматическом театре будет открытие выставки в 5 вечера. Всех ждем с нетерпением. Будет хорошая программа, отличная программа. Будут выступать вокалисты, будут выступать хореографы, будут иметь возможность сказать свою речь исполнители, фотографы, организаторы. И это всегда проходит это мероприятие, открытие в такой теплой семейной обстановке, целых шампанского, цукерки. Это сближает людей, это знакомит людей, происходит такой нетворкинг между фотографами, организаторами, между теми, кто пришел посмотреть выставку. Ну, це здорово. Ну, на самом на деле, це здорово. Дійсно, завжди ходити цікавіше, саме на відкриття. Да, да. Так, це такий бонус, знаєте, якщо ти підеш на відкриття, то завжди ж може поспілкуватися з митцем і зрозуміти, як він це бачить, чому це зробив, а чому інше. Чи співпало враження, так, чи ні, так? Так, але коли ти йдеш потім вже, тому чому я люблю ходити на виставки відкриття, так? Відкриття, так. Ти розумієш, що можеш поспілкуватися з людьми, з художниками, з однодумцями, і це дуже класно. Це таке, ну, це таке тепле відчуття, і це дуже цікаво. А, також, друзі, на правах реклами, так, анонсуємо наш сьогоднішній арт-простір. Хвиля 92.0 FM, Українське радіо Миколаїв, о 20.18. Програма «Арт-простір», там ми продовжуємо, до речі, тему, так співпало, продовжуємо тему фотографії та фотомистецтва. Ми поспілкувалися з миколаївським фотографом Кирилом Ахтимовичем, трошки пофілософствували щодо фотографії, так, що це за мистецтво, чи кожен може стати фотографом, і трошки, звісно, зачепили тему айфонографії, так, щодо того, що люди тепер з телефонами вважають себе фотомитцями, чи правильно це все ж таки, чи ні. Дізнаєтесь, ну, до речі, сьогодні, так, у програмі «Арт-простір». Ще ви маєте нагоду дізнатися від Кирила, на його думку, так, чим відрізняється фотосесія від фотоісторії. Для мене це було, наприклад, цікавим. Таким відкриттям, так, можна сказати. Ну що ж, дякуємо вам за візит. Нагадаємо ще раз, що відкриття виставки «Я бачу кохання» відбудеться сьогодні о 18.00 у нашому Груздрамі. Сьогодні з нами були Ольга Криницька та Катерина Мірзаян, організаторки виставки. Виставки. Дякуємо за візит. Дякуємо вам. Дякуємо, що завітали. Що ж, друзі, на цьому ми будемо завершувати нашу програму «На всі 100». Хочу нагадати, що сьогодні для вас працював Денис Бобков та Світлана Вовк, і ми з вами ще обов'язково почуємось. 100% енергії ранку.